Міською радою було прийнято рішення про обмеження реалізації алкогольних та тютюнових виробів у нічний час. Ні це обмеження, ні заборона продажу алкоголю неповнолітнім не впливає на дітей і на продавців. Все ж неповнолітні вживають алкоголь у нічний час. В 2012 году криминальная милиция по делам детей было проведено совместно со службой по делам детей горисполкома и депутатами местного совета 46 рейдов, в ходе которых проверено и зафиксировано, выявлено, вернее, 13 фактов продажи алкогольных и табачных изделий лицам, не достигшим 18 лет. За весь период 2012 года было выявлено 153 админпротокола, из которых 20 совершено несовершеннолетними. Значит, протокола, которые совершили, административные правонарушения, которые совершили несовершеннолетние, в основном это распитие алкогольных напитков в общественном месте, курение в местах, запрещенных законом, выражение грубой нецензурной брани в общественных местах и 2 протокола за незаконное хранение наркотических средств в небольших количествах. А також 70 протоколів складено у відношенні батьків по статті 184 адміністративного кодексу «Невиконання батьківських обов'язків з виховання дітей». Таку інформацію надав Максим Труш, начальник кримінальної міліції у справах неповнолітніх на черговій сесії міської ради. Чи допомогло б вам? І чи потрібно зараз це рішення? Яке обговорювалося декілька місяців тому в сесійній залі? Мова йде про те, що чи варто приймати на місце, як, наприклад, у цій області, це прийнято рішення, яким би посилювалася відповідальність батьків за те, де їхні діти знаходяться, неповнолітні діти знаходяться в нічний час. Ви практично працюєте з цим контингентом дітей. Чи допомогло б вам це рішення в вашій роботі посилення відповідальності батьків? Відповідь була однозначною. Введення комендантського часу знизило би кількість адміністративних правопорушень, вчинених неповнолітніми. Звісно, би це рішення допомогло нам. І в минулій сесії, коли виступали по даному питанню, я був теж за, щоб міський совет прийняв рішення про те, щоб після 9 годин вечора без супроводження взрослих, несовершеннолітніх по місту не ходили. Або з уважительною, допустимо, причиною. Я думаю, это бы снизило некоторые совершения административных правонарушений со стороны несовершеннолетних, ну и совершение ими преступлений в вечернее и ночное время.